Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежить у спрей для наших людей. Власне, у нас розгортаються різноманітні скандали і події навколо Дональда Трампа у Сполучених Штатах. Там вийшла книга відомого американського журналіста Боба Вудфорта, який у своїй книзі під назвою «Війна» стверджує, що колишній президент США Трамп на початку 24-го року телефонував президенту Росії Путіну. Інформацію про це опублікували в статті газети «The Washington Post». І в цій статті, яка оглядає фактично головні, найцікавіші фрагменти і моменти із книги Боба Вудфорда, йдеться про те, що Трамп таємно надсилав Путіну навіть і ковід-тести, цінні, які в 2020 році були дефіцитом. Для особистого користування Путіну такі тести на ковід відправляв Трамп, робив такий дружній жест, фактично, російському диктатору американський президент. Ну, але окрім таких от дивних жестів, коли Путіну потрібні були ковід-тести зі Сполучених Штатів, і Трамп їх надіслав, подарував фактично, є ще інформація в цій статті про те, що Трамп регулярно з Путіним контактував по телефону. І такі телефонні розмови навіть були зафіксовані на початку 2024 року, тобто вже щойно, нещодавно, у розпал війни Росії проти України. Інформацію, власне, підтверджує джерело The Washington Post, ну, а автор книги, відомий журналіст американський Боб Вудфорд, власне, впевнений в своїх джерелах і каже, навіть описує деталі, як це відбувалося в резиденції Трампа у Флориді, в Мар-а-Лаго, в його маєтку, і він навіть попросив Трамп при цьому свого, чи наказав своєму помічникові покинути кімнату, офіс, коли він буде розмовляти, на час, коли він буде розмовляти приватно із російським диктатором Путіним. Хоча один із співробітників передвиборчого штабу Трампа при цьому висловлював сумнів щодо доцільності такого дзвінка, але дзвінки все ж таки відбувалися, і от джерела Вудфорда повідомляють, заточення Трампа, повідомляють, що Трамп міг розмовляти з російським диктатором щонайменше 7 разів з моменту того, коли покинув Білий Дім у 2021 році, але навіть не будучи вже діючим американським президентом, регулярно телефонував для чогось Путіну. Все це викликає масу припущень і підозр, звісно, і ну, вкотре вказує нам на тісні зв'язки Трампа із Росією, з Путіним, і навіть його залежність, певно, я не знаю, чи матеріально, але психологічно точно від Кремля і від Путіна особисто. Ну і ще один друг і Трампа, і Путіна, спільний друг їх обох, який є лідером однієї з європейських країн, нашого сусіда Угорщини, я маю на увазі Віктора Орбана, зазнав певного такого прояву протесту, остракізму з боку молодого представника угорської опозиції. Скандал відбувся у Страсбурзі під час виступу Орбана в Європейському парламенті 8 жовтня вчора. І от ми бачимо кадри з прес-конференції цієї, куди увірвався представник угорської опозиційної партії Мартон Гікіцький. Цей молодий чоловік забіг у зал із вигуками: «За скільки ви продали країну, пане прем'єр-міністре? За скільки ви продали свою країну?» Він продався Путіну і він продався Сі Цзіньпіну, закричав політичний активіст. Ми бачимо кадри, як його виводить охорона із залу. При цьому, власне, пан Гікіцький, цей протестувальник, встиг жбурнути в Орбана якісь такі паперові купюри, ймовірно, от якраз, власне, вони символізували продажність самого Орбана, який продає інтереси Угорщини, торгує інтересами Угорщини заради власних політичних амбіцій, інтересів і піддається впливу Китаю та Росії.